До початку судового засідання перед будівлею суду зібралися люди. Вона в першому суді сказала, що я не вважаю себе винуватою. Вона в першому суді сказала, що не вважає себе винною. Це нещасний випадок. До мене приходив її співмешканець, намагався зі мною поговорити. Він сказав, що у дитини даунізм. Я кажу, навіть якщо б і був даунізм у дитини, що ви хотіли? Рік і 3 місяці. Дитина погано розмовляє. Я кажу, який може бути даунізм? Дитина в рік і 3? Що ти мєліш? Я прабабушка цієї дівчини. Я кажу, який може бути даунізм? Жінка неадекватна. Неадекватна Суханова. Я вже про це багато думала. Мені важко говорити. Вона садистка, аферистка і маніячка. Людина була на суді, і у неї не поворушився жодний м'яз на обличчі. Вона поводилася продумано. Вони з адвокатом все придумують і брешуть. У мене запитання до слідства. Як вона викликала швидку, котра приїхала через 40 хвилин? Друге запитання. Як можна за півгодини зробити повне медичне, не маючи освіти, обстеження дитини, і її вбити за півгодини? Як можна обдурити мати, розповідаючи, що в неї є ліцензія та 3 освіти? Я взагалі пішла в той день здавати старшій дочці документи в школу. Вона сказала, що в неї медична освіта, педагогічна освіта. Вона мене обдурила. Там було багато діток. Вона викладала купу фотографій з дітьми в соцмережах. Діти такі щасливі. Я зустріла маму однієї дитини в ліфті, коли піднімалася. Вона сказала, що все добре, ненька хороша. Я за свою довірливість поплатилася дуже дорогою ціною. І от мені залишається тільки ходити на цвинтар і носити квіти своїй дитині. Хочу також сказати і про лікаря швидкої допомоги. Зараз згадаю прізвище. Сімикін, 402 бригада. Він не надавав допомоги моїй дитині. Він просто констатував клінічну смерть і пішов заповнювати бланк виклика, очікуючи на біологічну смерть. Не дай Боже, її випустять, а такі спроби будуть. Судове засідання розпочалося із 20-хвилинним запізненням. Доводиться клопотання адвоката Буділки. Виноситься на розгляд клопотання адвоката Буділки Павла Всеволодовича, який діє в інтересах підозрюваної Суханової Ірини Юрівни. Про зміну запобіжного заходу підозрюваній Сухановій Ірині Юрівні, підозрюваній у вчиненні правопорушення, передбаченої частиною 2 статті 115 Кримінального кодексу України у кримінальному провадженні 12.08.00.60.14.20 від 29.05.2020 року. Судове засідання проводиться в режимі відеоконференції. Адвокат підозрюваний подав клопотання про те, щоб змінити запобіжний захід – стримання під вартою на домашній арешт. Він вважає аргумент сторони обвинувачення, що підозрювана може впливати на свідка, свою доньку, вже не актуальний. Буквально що Чинківського суду було сказано, що моя підзахисна може впливати на свідка, на свою доньку, і це є ризиком. Але наразі я написав клопотання про те, що свідок по адресі проживання вже не мешкає. Де вона саме мешкає, вона пояснить суду, тобто вона цей... Ця підстава, вона щезла, як і деякі інші. У нас порівняно з ухвалою Чинського суду змінилися обставини. Саме обставина, що може підтвердити свідок стверджу, це що вона вже не проживає разом з матір'ю і не проживає в її квартирі. І відповідно з ним цей ризик. Крім того, адвокат підозрюваний вважає, що результати медичної експертизи поки не варто оприлюднювати. Це обурило родичів потерпілої. На розгляд суду питання на час оголошення доказу висновок експерта, щоб в той час процедура розгляду була закритою. Та що? Ага, сейчас. Обійдусь. Я просто ставлю на розгляд. Ви підтримуєте клопотання вашого захисника щодо проведення закритого судового засідання під час дослідження висновку судово-медичної експертизи? Так, да, підтримую. Думка прокурора. Я не знаю, які самі висновки буде сторона захисту зачитувати.
про те, якщо це стосується тих обставин, які мають суті визначення для нашого досудового розслідування відповідно до статті 222 Кримінального процесуального кодексу України, настановлена недопустимість розголошення відомостей досудового розслідування, то з цією метою я підтримую думку захисника щодо часткового розгляду в закритому судовому засіданні. Сім'я страждає за якоїсь сухи, яка вбила дитину. Ти посмотри, сказати. Допит єдиного свідка, доньки підозрюваної, на вимогу судді відбувся у закритому режимі. Зрештою, суд відхилив клопотання адвоката про зміну запобіжного заходу. Браво, судді! Спасибо большое, є справедливість. Нагадаємо, Ірина Суханова організувала у власній квартирі на 5-му поверсі багатоповерхівки у Шевченківському районі Запоріжжя неліцензовані ясла. Цей приватний дитячий заклад працював протягом 5 років. Цьогоріч, 29 травня, батьки однорічної Олесі Гак віддали жінці свою дитину на догляд. За годину дівчинка померла. 5 червня Шевченківський районний суд Запоріжжя ухвалив запобіжний захід – тримання підозрюваної під вартою до 2 серпня. Герман Дубінін, Олег Стригунов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.